Більше за все на світі він боявся вигляду крові, обожнював солодке та театр. За свій рахунок годував сотні бідняків з району, в якому народився сам. Та в історію ця людина увійшла як ватажок десятків тисяч злочинців, нальотчиків та контрабандистів. Король Одеси. Мішка Япончик. Такої великої банди не знала ні царська власть, ні бандити європейських стран. 20 тисяч бандитів, сотні неймовірних за нахабством злочинів. І за усім цим стояв Мішка Япончик. Перший і єдиний одеський бандит, який забороняв своїм людям вбивати, і якого одеська біднота вважала своїм захисником – Робін Гудом. Саме за це його любила вся Одеса. Саме тому називали королем. Та він носитиме цей титул всього 2 роки. Ось тут, біля залізничної колії, на шляху з Вознесенська до Києва, було вбито чи не найбільшого кримінального авторитета Одеси. Та загинув він не у бандитській перестрілці. Неймовірно, але один з найвідоміших бандитів Одеси помер у званні командира Червоної армії. Як екс-каторжанин та кримінальний авторитет отримав цей титул? І кому вдалося вбити бандита, якого боялися усі влади часів революції? Одеса, 1931 рік. У книжкових крамницях з'являється збірка під назвою «Одеські розкази». Автор – Ісаак Бабель. За кілька тижнів весь тираж розкуповують до останньої книги. Читачі в захваті від головного героя – Бен Сіона або просто Бенні Кріка – справедливого та мудрого ватажка одеських злочинців. Це будинок, в якому письменник створював свої оповідання. Він знаходиться в самому центрі Одеси на вулиці Рішельєвській. Тут Бабель почув перші історії про одеських бандитів, з яких обрав для себе найяскравішого персонажа і охудожнив його. А в цьому будинку на Молдаванці народився прототип його літературного героя – справжнього короля одеських бандитів. В творах Бабеля він – Беня Крик, а в реальному житті – кримінальний авторитет Мішка Япончик. Збірка має успіх і за кордоном. Оповідання перекладають на французьку, німецьку та італійську мови. Але радянська літературна критика сприймає книгу вороже. Газетні статті та рецензії на неї – нищівні. А за кілька років Бабеля звинуватять у антирадянській діяльності. Заарештують і захочуть стратити. Одеса – кінець 19 століття. Центр міста відділений від околиць Старопортофранківським валом. Всередині цього кордону діє так званий Портофранко – закон, який дозволяє безмитну торгівлю. А зовсім поруч – знаменита Молдаванка. Район із поганою репутацією. От центра города и от побережья Черного моря к Молдаванке протянулась огромная сеть катакомб. И вот этой сетью катакомб пользовались вот эти контрабандисты. Они покупали товары в центре города и беспошлино перетягивали их на Молдаванку. Здесь их складировали, здесь их, значит, срывали или накладывали бирочки, какие-то знаки, да, и перепродавали втридорога. Так Молдаванка стала кримінальним центром Одеси. Тут мешкали цілі династії контрабандистів, шулерів, повій та нальотчиків. Поруч із ними жили бідні ремісники. Пізньої осені в одній із таких родин відбулась довгоочікувана подія. Запис про народження майбутнього короля зберігся і до сьогодні. Я відшукав його в одеському архіві. Це метрична книжка за 1891 рік. 30 листопада в сім'ї Мейера Вольфа Вінницького народився син – Мойше Яків.
Батько радів. Тепер у нього був спадкоємець. Мойше Яків, Мішка, як називають хлопчика в родині, підросте і стане біндюжником, як його батько та дід. Біндюжник – це грузчик одеського порту. Но в отличие от грузчиков, которые на плечах переносили грузы, бендюжники имели тележку. Вот отец Мишки, япончика, действительно, со слов Бабеля, самый крупный ругатель, матерщинник, он имел такой бендюк. Коли хлопчику виповнилося 4 роки, батько почав брати його із собою в порт. Мішка бачив, як неймовірно тяжка робота поступово перетворювала батька на пияка. Завжди лагідний з сином. Хильнувши, він ставав іншою людиною. Зривався на місці та бив його. Ці уроки назавжди відбили у хлопчика смак до фізичної праці і біндюжницького фаху. У нього був лише один порятунок – вулиця, де він разом з друзями спостерігав за захопливим бандитським світом молдаванки. Життя нальотчиків та контрабандистів. Тоді хлопчикам здавалось, що це якась неймовірна гра. У цій грі були свої незрозумілі малим правила. Та вона приваблювала набагато більше, ніж важка та брудна робота біндюжника. На вулицях Молдаванки діти гралися в нальотчиків та бандитів. Саме ці люди для них були легендарними героями, тому що їм вдалося вирватися зі злиднів і зажити розкішним життям. Про це мріяв і маленький Мішка. З дитинства він вирішив неодмінно стати нальотчиком. Хлопчик мріяв. Колись він втече з дому та приєднається до справжньої банди. Стане таким сильним і безстрашним, як і його герої. І батько більше ніколи не насмілиться підняти на нього руку. Та на вулицю він потрапить не скоро. Усі його мрії стати благородним розбійником перекреслить страшна трагедія. Нещастя прийшло у їх дім у день народження Мішки. Того дня хлопчику виповнилося 6 років. Зранку батько збирався на роботу. Вже п'яний, хильнув за здоров'я сина. Він не знав, кінь, якого купив нещодавно, не зносить запаху спиртного. Тварина збожеволіла, її господар отримав жахливий удар копитами в груди. Першим до стайні прибіг Мішка, а коли побачив батька, закляк. Те відчуття безпорадності й жаху маленький Мойша Вінницький запам'ятав назавжди. Відтоді він уже не зможе зносити навіть вигляду крові. З мрією стати нальотчиком довелося попрощатися. Зі смертю батька родина втратила єдиного годувальника. 2 брати та сестра Мішки ще надто маленькі, тому саме йому відтепер доведеться утримувати родину. Наступні 10 років для хлопця перетворилися на один страшний сон. Зранку до пізньої ночі він працював помічником майстра на матрацній фабриці. Сотні разів вирішував покинути все та розумів, ці копійки – потрібні родині. У 14 років Мішка перейшов працювати на завод. Цілий день за станком. Виснажений та голодний. Він уже навіть не мріяв, що колись його життя зміниться. Та чекати залишалось недовго. Санкт-Петербург. 9 січня 1905 рік. Масова демонстрація робітників. Цей день отримав назву «Кривава неділя» та спричинив першу російську революцію. Тієї холодної неділі сотні учасників мирної демонстрації звернулися до царя Миколи II із низкою політичних та соціальних вимог. Пошук правди завершився сутичкою з царськими військами і масовим розстрілом. Після цього імперію накрила хвиля мітингів, сутичок та повстань. У революційній Одесі почалась анархія. Десятки банд та політичних об'єднань почали змагатися за право контролювати місто. Для Мішки революція – це шанс вирватися зі злиденного життя, покинути непосильну роботу і заробити гроші так, як це робили герої його дитинства. Швидко та зі зброєю в руках.
Так, 14-річний робочий приєднується до організації «Молода воля». Її члени називали себе анархістами-комуністами. І вони мало чим відрізнялися від нальотчиків з Молдаванки. Адже гроші на революційні справи члени «Молодої волі» вимагають у багатіїв з допомогою погроз та нальотів. Перед нальотом вони виписували такі бумажки. Вони називались «блат» або «мандат». На бумажках было письмо угрозы или письмо вымогательства. Прикладывалась самодельная печать. На печати у большинства анархистских организаций были череп и кости, кинжалы, устрашающие какие-то элементы. Поступово від дитячих забав організація переходить до дорослих. Молода воля доручає маленькому місці – вбивство. Жертвою мав стати ненависний для бандитів начальник поліційного відділку Молдаванки. Це був шанс зробити собі ім'я у кримінальному світі або загинути. І Мішка погодився. Неймовірно, та 14-річний хлопчик сам розробив план цього вбивства. Він начиняє вибухівкою дерев'яний ящик. Сідає ось тут, на вулиці Степовій, на ящику розкладає щітки для чистки взуття. І чекає, щоб з'явилася його жертва. Коли повз проходить поліцейський, Мішка запрошує його почистити взуття. Той погоджується і ставить ногу на ящик. Мішка починає свою роботу і непомітно включає годинниковий механізм. Тепер у нього є лише 5 секунд. Він кидає щітки і кулею летить від здивованого поліцейського. А за кілька секунд лунає вибух. Поліцейського розірвало на шматки. Що він накоїв, хлопець зрозумів лише тоді, коли побачив розірване вибухом тіло. Саме тоді він зрозумів, то була не гра. Кров справжня, як і та, яку він побачив, і якою так вжахнувся у дитинстві. Цієї миті місці зробилося так погано, що він назавжди пообіцяв собі – більше не вбиватиме. Не тому, що боїться, а тому, що не може бачити вигляду крові. Вбивство поліцмейстера наробило галасу, і Мішку просто здали. Наступного дня його заарештували. Були жорстокі допити, а потім суд. І нарешті вирок – шибениця. От і все. Йому тільки 14 років, а жити залишилось тиждень. Перед стратою хлопчика перевели у камеру для смертників. Коли Мішка звик до темряви, побачив – у камері, крім нього, ще троє чоловіків. Четвертого в'язня, якого Мішка спочатку не помітив, звали Григорій Котовський. В майбутньому – легендарний червоний командир. Але тоді він був відомий як Бессарабський розбійник. Тебе як зовут? Мойша. Ти як завжди за грим? Да так. А Котовський був уже бандит, значить, со стажем. Это был бандит, как сейчас называют вором в законе. И он, конечно, вот свои вот воззрения, свои понятия воровские передавал этому молодому мальчику, который был тоже на грані, так сказать, гибелі. Незадовго до страти Котовському вдалося втекти з в'язниці, а Мішку від смертної кари врятував його вік. В останню мить над ним змилостивилися, замінили шибеницю на каторгу. Разом з іншими арештантами він пішов етапом до Сибіру. Подумки назавжди попрощався з Одесою. 12 років каторги і жодної надії пережити ці жахливі роки. Але життя сповнене несподіванок. Неймовірно. Та на каторзі Мішку зустріли з повагою. Діло в тому, що ореол Мішки Япончика був сразу після його виходу з тюрми і ще в тюрмі. Ведь він же попав в тюрму за вбивство поліцмейстера і примикав к лівим есерам і анархістам. І ідеологія його була така анархічна. И он же был в камере смертников и был уважаемым преступным миром. Наступні роки стали для хлопчика і школою, і університетами.
Він вчився суворим бандитським законам, пізнавав кримінальний світ зсередини. І зрозумів головне, щоб тебе поважали у цьому світі, вбивати не потрібно. Що таке мішка япончик? Це чисті понти. А будь-який артистизм підрозуміває обов'язково ігру, ігру і благородство, понти поведінчі. Вот, вот и все. Когда ты ведешь себя с этими здоровыми, классными, вкусными понтами, что, ну вот хочется, чтобы ты был королем, и тебя начинают играть как короля, ты вынужден тянуть эту роль. 10 років каторги і раптом свобода. Революція 1917 року завершилася для ув'язнених амністією. Після зречення царя тимчасовий уряд випустив на волю тисячі арештантів. Цей небезпечний потік екс-каторжан розчинився у революційній Росії. Квітень 1917-го. День, коли додому повернувся не хлопчик-анархіст, а авторитетний бандит, якого на каторзі невідомо за що прозвали Япончиком. Так повернувся майбутній король. Мати благала його забути про минуле і не ризикувати більше життям. Та тепер він не збирався жити у злиднях. Перш за все, він вивчив розташування сил в кримінальному світі Одеси. У місті працювало з десяток розрізнених банд. Одна з найсильніших складалася з молдаванських нальотчиків. Нею керував старий одноокий бандит на ім'я Фроїм Грач. І Мішка пішов ва-банк. Він знав, що Фроїм шукає послідовника, якому можна передати справу. І запропонував йому у помічники себе. Так ти мене провір. Грачу вже було за 60. Він вже втрачав свою власть. Для этого нужно было быть, чтобы иметь власть среди таких бандитов отпетых, нужно было быть самым физически сильным. Он понимал, Фроим Грач, что он теряет. И он обратил внимание на молодого, уже прошедшего опыт тюремного опыта, Мишки Япончика. Як перевірити зухвалого новачка? Для початку Фроїм доручає йому пограбувати одного з одеських торговців. Та як зробити це без кровопролиття? І при цьому виділитись, сподобатися Фроїму Грачу? І Мішка вигадує геніальний хід. Першим в Одесі впроваджує рекет. Визначає розмір данини, яку мають сплачувати бандитам багатії. А перше завдання виконує у своїй унікальній гречній манері. Положите, прошу вас, завтра утром під дерев'яні ворота на Софіївську 20 тисяч рублів. Якщо ви цього не зробите, так вас чекає таке, що це неслыхано, і вся Одеса буде о вас говорити. Торговець проігнорував погрози нахабного молодика. Тоді автор листа вирішив особисто навідати боржника. Та перед цим доручив своїм помічникам здійснити криваву розправу. Дивитися на страту корів Мішка не зміг. Через давню відразу до крові. На себе він узяв перемовини. Ну скажи мені. От чего на старости лет я должен жрать этот горький кусок? Ну я же писал вам письмо. А в письме было написано, что если я не получу своих денег, то вы не будете иметь своих коров. Это дважды два. Це був унікальний випадок в історії бандитської молдаванки. Він, як кажуть в Одесі, і зробив Мішку Япончика. Фроїм Грач запропонував йому місце асистента і послідовника. А ще розв'язав йому руки. Роби, як знаєш. Так в Одесі почалася епоха Мішки Япончика і вихованого грабіжництва. Мадам, місьє, следующее выступление нашого вечора – ограбление. Прошу не делать истерику, это безнадежно. Но бандит, король бандитов, не переносящий вида крови. Хорошо бы так, а? Я думаю, что Мишка задал вот эту тему, и вот с этого началась вот легенда Одессы, вот в этом смысле. Сдавайте кольца и меха, бриллианты, деньги, потроха. Мадам, простите, но и ваши золотишки.
Після смерті Фройма під керівництвом Мішки опинилося 6 тисяч злочинців. Це були переважно молдаванські нальотчики. Під їх контролем уся торгівля контрабандою на молдаванці. Але япончик мріє про інше – об'єднати всіх бандитів міста. І робить він це віртуозно. Він запропонував вигідне формальне об'єднання. Кожна банда тепер відповідатиме за певну галузь. Одна контролюватиме торгівлю наркотиками, друга – зброєю, третя – сутенерство, четверта – контрабанду. Їх щитом стане 100 тисяч мешканців Молдаванки, які підуть за Мішкою у вогонь та воду. Час денег, конечно, Мишка Япончик больше, чем Григорий Котовский, давал бедноте Молдаванки. И в условиях вот этой, чтобы понятно было, почему заслужил такую славу, что в такой ужасной бедноте, в которой пребывала Молдаванка, он заставлял богатых делиться и сам делился с бедными, устраивал столы по праздникам, такой, значит, вот Робин Гуд. Перше, що робить Мішка на новій посаді, знищує усі документи на своїх підлеглих. Він віддає наказ – атакувати реєстраційне бюро міліції та знищити усі матеріали на всіх злочинців. Бандити оточили бюро і підпалили його з чотирьох сторін. В полум'ї зникло 16 тисяч справ, заведених на одеських злочинців. Тобто уся інформація зібрана поліцією за декілька років. Той день зник і Мойше Яків Вінницький, син одеського бендюжника та вбивця поліцейського. Відтоді в кримінальному світі його називатимуть Мішкою Япончиком. З минулим було покінчено. Відтепер Мішка став надією та захисником міста. Його слухали, боялись, з ним радились. Він міг бути м'яким і безжальним водночас. А за порушення бандитського кодексу честі суворо карав. Цей спогад залишив син одеського лікаря Ісака Матусіса. Довгий час Матусіс лікував Япончика від гонореї, яку Мішка підхопив у одному зі своїх підконтрольних борделів. А однієї ночі квартиру Матусіса пограбували. Нальотчики винесли всі цінні речі. Япончику про цей злочин не повідомили. Тому зранку наступного дня він спокійно прийшов на прийом. Ви? Да как ви смієте? Ваші люди мене ограбили, і ви маєте наглость після цього ко мені появлятися? Професор, мої люди, вас. За кілька годин до будинку лікаря під'їхали фаетони, завалені награбованим добром. А потім сталося щось неймовірне. Один за одним до кабінету лікаря почали заходити бандити. Вони кланялись, бурмотіли вибачення і заносили до кімнати украдені речі. З переляку вони повернули Матусісу багато такого, що лікарю не належало. Після цього випадку Япончик вів свій знаменитий кодекс. Згідно з ним, бандити більше не мали права грабувати лікарів та вчителів. Так Мішка став героєм одеської інтелігенції і людиною, важливішою за губернатора. Благородний розбійник любив жінок, цукерки і мистецтво. Він вважав за свій обов'язок познайомитись і потоваришувати із кожним артистом, який приїздив в Одесу на гастролі. Робив він це дуже елегантно. В день, коли артист приїздив в Одесу, його перед самим концертом обкрадали. Неймовірно, та однією з перших жертв Япончика став знаменитий співак Федір Шаляпін. У нього за наказом Мішки поцупили всі концертні речі та ноти. Коли співак влаштував скандал, йому порадили звернутись до короля. Він допоможе повернути речі. Так Мішка потоваришував із Шаляпіним, Вірою Холодною та багатьма зірками сцени. Усіх своїх гостей він вражав вихованням та інтелігентною розмовою.
завжди довго перепрошувався за непорозуміння і низький рівень освіти своїх хлопців. Речі повертали, а вдячні артисти випивали з королем чарку за дружбу. Дивовижно, але він нікого не боявся. Всі багатії давно і вчасно платили япончику данину. Вся поліція таємно працювала на нього, і усім він платив щедру зарплатню. Тому в Одесі мамі король почувався у повній безпеці. Кожного дня тепер він приходив у найпопулярнішу цукерню Фанконі. Тоді тут був центр світського життя Одеси. Представники вищого світу пригощалися у Фанконі шоколадом, привезеним з самої Женеви. Пліткували, обговорювали справи та укладали угоди. Коли приїздили в Одесу, тут любили посидіти за кавою Бунін, Маяковський, Ільф та Петров. І у центрі цього богемного життя неодмінно був тріумфатор – благородний розбійник та естет Мішка Япончик. Тут, у Фанконі, Мішка Япончик міг задовольнити дві свої слабкості. По-перше, солодке. Він щодня замовляв собі різні вишукані тістечка. По-друге, марнославство. Япончик завжди прагнув бути в центрі світського життя. І саме тут народилися його відомі афоризми. Наприклад, «Не стріляй в повітря, не залишай свідків» або «Найкоротший язик – умерця». Нарешті Япончик мав все, про що мріяв. Та його тріумф був недовгим. Тоді, коли він вже вважав себе королем на вершині світу, на нього почалось полювання. Першим, хто насмілився протистояти королю кримінального світу Одеси, став білогвардійський генерал Грішин Алмазов. 1918 року його призначили губернатором Одеси, і він почав роботу з очистки міста. Спочатку Япончик намагався домовитись з Грішиним мирним шляхом. Та генерал не пішов на компроміс. Короля схопили та відвезли в будинок контррозвідки. Чутки про арешт Япончика швидко поширились містом. Чим же так кончилось? Узнав на Молдаванці, що Мішка знаходиться в зданні контррозвідки і схвачен, десятки бендюків, файтонів, верхових лошадей з вооруженими бандитами окружили всю контррозвідку. За півгодини біля будинку, де тримають Япончика, збираються сотні озброєних бандитів. Вони перегороджують рух транспорта своїми повозками, і декілька чоловік підходять до переляканої охорони. Вони ввічливо просять повернути Япончика живим та здоровим. Генерал змушений поступитися. Уже за декілька хвилин на порозі з'являється сам Япончик. Він так само ввічливо розкланюється з вартовими, бажає їм здоров'я і йде геть. Після цього заарештовувати Мішку білогвардійці не наважувались. Через рік їх виженуть з міста червоноармійці. Губернатором Одеси стане генерал Фомін. Він оголосить війну усім бандитам. По місту прокотиться хвиля облав та розстрілів. І тоді Япончик зрозуміє, рано чи пізно прийде і його черга. Я думаю, що він захотів уйти. Опять же, от короля грає світа, коли він вже розумів, прийшла ця власть, вже не буде, толку не буде. Ця власть дуже була цепка. Мішка усвідомлює, щоб врятувати свою багатотисячну армію бандитів, йому потрібно або оголосити війну більшовикам, або добровільно здатися. Неймовірно, але навіть у цій безвиході Япончик вигадує рішення, на яке ніхто не чекав. Тоді йому здавалось, це був геніальний хід. Та вперше в житті він помилився. Одеса під владою більшовиків. На короля бандитів оголошене полювання. Щоб зберегти життя своїх людей, король вирішує особисто відвідати свого ворога – генерала Фоміна. Коли генералу доповіли, що в кабінеті на нього чекає Япончик, він неймовірно здивувався. Хто? Наказав обшукати візитера та забрати в нього зброю. Але у ватажка бандитів не було з собою навіть ножа.
Та найбільше здивування чекало на генерала попереду. У мене є гроші. А ще у мене є оружие. Много оружия. І саме головне, у мене є люди. Генерал одразу зв'язується з головним командуванням Червоної армії. Після недовгої наради дають дозвіл на створення загону. Він називатиметься 54-й радянський загін імені Леніна. Його склад – це 2000 бандитів і головорізів. Хто заставив Красну армію піти на цей шаг? Діло в тому, що літом 1919 року створилася дуже неприємна обстановка для ленінського правительства. Білогвардійці вийшли з Дона і з Кубані, ударили по югу України, захватили Харків і йшли на Москву. Нужны были любые силы, любые условия для того, чтобы задержать их. И уже союзников не выбирали тогда. Брали все, кто предоставлял эту возможность. Командування загону япончик бере на себе. Декілька місяців червоноармійці з кримінальним минулим проходять бойову підготовку та політзаняття. Після навчання отримують наказ вирушати на фронт. Та перед відправкою япончик влаштовує вечір прощання з Одесою мамою. На молдаванці накривають небачені до того розкішні столи. Нам звідти вишка! Гей! Мішка! Мішка з нами, Мішка! Бандити гуляють до самого ранку. Дехто із них напивається так, що перед відправкою доводиться їх довго розшукувати по різних квартирах. Та по дорозі на фронт частина бійців тверезіє та втікає назад до Одеси. Коли потяг дістається місця призначення містечка Бірзула, виявляється, замість 2500 на фронт приїхало лише 700 чоловік. Залишки загону увійшли до дивізії Іони Якіра. Невдовзі після прибуття він скеровує загін япончика у бій з петлюрівцями. І несподівано для всіх загін бандитів у цьому бою здобув блискучу перемогу. Нальотчики, які побували в багатьох сутичках на вулицях Одеси, діяли швидко і нахабно. І петлюрівці відступили. Підлеглі мішки святкували перемогу, а їх ватажок раптом усвідомив – це кінець. Знову навколо кров та вбивства, яких неможливо уникнути, і ворог, з яким не можна домовитись. Рано чи пізно все це для нього закінчиться. Але виходу не було. Він уже в'язався у цю війну. І саме з тієї перемоги навколо бандитського загону почала затягуватись петля. Командування не тішиться перемога. Керівництво Червоної армії прекрасно усвідомлює, що загін бандитів може негативно вплинути на всіх інших бійців. Потому что япончик был креативной фигурой, япончик был раздражающей фигурой, япончик мог стать примером для развала Красной армии. То есть идет большевистская охота на вот таких вот лидеров, которых нельзя отстранить. Япончика нельзя было отстранить, его можно было только убить. Однієї ночі полководці збираються на таємну нараду і вирішують роззброїти загін япончика, а самого бандита ліквідувати. Але як тепер можна вбити без суда і слідства червоного командира? І як зробити це так, щоб уникнути кривавої бійні? За кілька днів загін япончика отримав новий наказ. На екс-головорізів чекав бій із загоном «Батька Махна». Бандити вирушили на нього сповнені гордості за свої звитяги. Єдиний, хто не тішився цьому, був Мішка. Він єдиний відчув, що нове завдання – це квиток на той світ. І виявився правий. Його загін зіштовхнувся із кількатисячним військом махновців. І колишні бандити потрапили просто у м'ясорубку. Він до останнього чекав на обіцяне підкріплення. Та допомога так і не надійшла. Сперва їх здорово закидали гранатами махновців, все-таки бандити із бандити. А потім побіжали. Дрогнули, побіжали. Того дня червоний командир Мішка Япончик втратив половину своїх бійців. Ті, хто залишився в живих, кричали про зраду. І їх командир, їх король Япончик вперше в житті не знав, що відповісти. Він зрозумів, те, що здавалось йому виходом, насправді фатальна помилка.
Він власноруч завів своїх хлопців у пастку. І тепер на цих руках кров усіх його бійців. У нього, звісно, була можливість. Чоловік був матеріально все в порядку, так скажемо. Уже наворовано, награблено було достатньо. Вполне мог до цього фронту куди-то слинять. Він, во-первых, не мог бросити всіх. Ну, от ще раз говорю, короля грає світа, і король уже, він вже вів свою цю партію. Ну... Після цієї поразки Япончика викликали до штабу і повідомили. У загону нове призначення. Король зрозумів, у цьому немає логіки. Надто ввічливі і надто непослідовні його командири. Він відчув усіма фібрами своєї загартованої душі, що дорогою їх всіх спробують вбити. І тоді Мішка здійснив справді королівський вчинок. Він зробив помилку, а отже відповідати за неї повинен сам. Він наказує своїм бійцям таємно повертатися додому. З собою в потяг бере лише 150 чоловік. Та на півшляху приставляє револьвер до голови машиніста і змушує прямувати до Одеси. На слідчій станції міняє стрілку, їдемо на Одесу. Їдемо на Одесу! Да! Але біля станції Вознесенськ потяг зупиняє загін кавалеристів. Командир наказує вийти всім. Япончик розуміє, тепер його врятує лише диво. Мой шаяк Обінський, мінім революції, виарестовано. Япончик востаннє подивився на своїх лицарів з Молдаванки, прощаючись. А потім повернувся до командира спиною. Мішка повільно прямував до лісу. Він знав, що не дійде. Колишнього короля бандитів поховали тут, біля залізничної колії. Це сталося восени 1919 року. Та своїх хлопців він врятував. Бандити з загону Япончика доживали віку в чужій для себе радянській Одесі. Та пам'ять про неймовірне життя і героїчну смерть свого короля вони все ж зберегли і встигли передати. Нам звідти вишка! Останні! С нами, Мишка! Давайте поговорим за короля. Поговорим о его молниеносном начале и ужасном конце. Вот почему один он забрался на вершину веревочной лестницы, когда все остальные остались внизу на шатких ступенях? Почему он? Да. Не хотите знать? Хорошо. Тогда забудьте, что у вас на носу очки, а в душе осень. Кладите мои слова себе в уши. Я буду говорить, как Господь Бог на горе Синайской из горящего куста. Все, что я видел своими глазами. Я гордый еврей, живущий при покойниках. Так, з перших вуст про життя Мішки довідався молодий письменник Ісаак Бабель. Історія бандита так вразила його, що Бабель увічнив пам'ять про Япончика. Створив серію оповідань з життя короля бандитів. А написав про нього з неприхованою симпатією. Тому короля, замаскованого у оповіданнях під вигаданим ім'ям Беня Крик, впізнали усі. І Бабель поплатився за це. 1939 року його заарештували. Звинуватили у контрреволюційній діяльності, а невдовзі у таборі суворого режиму знищили. Нова влада не хотіла афішувати своїх помилок і злочинів. Тому сторінку з вбивством Мішки Япончика радянська історія просто стерла. Тепер ви знаєте все. Ви знаєте, як він став король. Ви знаєте, чому так не назвали ні одноглазого Фраїма і нікого другого. Ви знаєте все. Ну що пользу, якщо у вас на носу так само. Очки, а на душе осінь.